що представлена різними політичними силами та позапартійними депутатами, засуджує застосування сили і зброї проти громадян України. Ми ще раз співчуваємо всім постраждалим та горю тих, хто втратив рідних і близьких під час останніх подій у Києві. Закликаємо президента України та Верховну Раду України негайно припинити застосування зброї, вивести спецпідрозділи МВС і інших силових структур з вулиці майданів міста Києва і інших населених пунктів. Не втягувати Збройні Сили України в розв'язання політичного конфлікту. Сісти за стіл переговорів зі всіма сторонами конфлікту для його мирного врегулювання. Провести дострокові вибори президента України та Верховної Ради України. Звертаємось до всіх жителів Вінниччини, до політичних і громадських лідерів не піддаватись на провокації тих, хто закликає до насильства і ворожнечі, вжити всіх заходів для збереження миру, спокою та української державності.